Дві великі панди прибули до Індонезії з китайської провінції Сичуань. Довгоочікуваних гостей урочисто зустрічають в аеропорту Джакарти. Плямисті ведмедики житимуть у парку Таман Сафарі упродовж 10 років. Індонезія стала 16-ю країною, якій Китай дав великих панд в оренду. Можливість брати участь у програмі розведення великих панд показує, що міжнародна спільнота, у цьому випадку Китай, упевнена, що ми дбаємо про охорону довкілля Індонезії. Великих панд, яким уже по 7 років, звати Цай Тао і Ху Чунь. Деякий час їх триматимуть на карантині. Побачити їх можна буде наприкінці жовтня або на початку листопада. Більш як третина всіх особин великих панд світу живе в провінції Сичуань. Цих тварин вважають вразливим видом. Припускають, що в дикій природі залишилося трохи більше, ніж 2000 великих панд.